щастя. А крім Холлі, ще мають бути дві дружки. Це в нас Надька і Людка, які ходили по шалаші і просто збирали гроші на хлопчика і на дівчинку. А ми на кожному концерті додаємо, донатимо, крім гонорару, ще і по пару гривень з ваших кишень. Ви знаєте, без гривні нема тисяч, а без тисячі нема мільйона. Тож, будьте щедрі. Але Коля вже лежить. Правильний Коля. Так, дружки, ви вже пішли? Гроші, дружки, збирають. Коля, а, він лежить, то ще не пив. Так. Тільки не каже, Коля, що ти не п'ющий. Бери, наливай. Боже, ще й віруючий. У нас сьогодні особливий Коля. Наливай, і закуска там є, і все там є. Ще й блогер, мабуть. Бо не розлучається з телефоном. І так, поки Коля випиває, дружки збирають там пару гривень, а весілля почалося. Поїхали!
розумію, що перший танець буде потом. Думаю, я вже готов. Боже, я знаю, як мені приємно. Ви бачите, як роздягався? Ви бачите? І я думаю, чого я не наречена? Так он роздягається, мужик прямо на суд. Я знаю, що йому то не просто, але він бере сильно себе і роздягається. Боже, а де? Доню? Боже, доню він нам підходить. Чим? Чим? Я не бачу, працювати не люблю. А ти ж тебе не вражає. А я вмію заставитися тут. Так що, в мене працюють всі на міш. Чим? Бо я така баба, ну, розумію. Ні, ну да, 1.87. Мене? Да. А до речі, скільки ваш ріст? 1.87, ваш 5. На 20 днів він вище? Зробіть фотографію! Ну, я вибачаю. Мама перша. У мене теж різні тимошенці. Оце вже один. Доню, джекпот. Так ви ж хоч з двома додістала. Я не буду ж мити тимошенці. З двома зразу я не зможу. Одному. Боже, не кажеш, я тебе люблю свою роботу. Вже цілюєш. Ой, я так вам дякую, ви не перевершені актори, не перевершені, супер. І залишилась кульмінація. Молодий має вдягнутися, а молода має роздягнутися. Коля, а ти нічого не маєш. Ти нічого не маєш. А ми маємо заспівати те, що співають гості, коли роздягають молоду. Ну, роздягаються так дуже голосно, знімаючи веєм. І так, ви вдягаєтесь, ви плачете, тримай мою дочку. А я ж маю, я дочку. Доню, ти вже нічого не робиш, в тебе вже є пара, все. Мама все порішає. Поїхали. Горіла сосна, пана мала. Ми проводжаємо артистів. Дякую їм. Дякую.